В російському консульстві в Сан-Франциско, яке американська влада вирішила закрити, щось палили в каміні. Очевидці припускають, що це могли бути незаконні документи. Пожежну службу співробітники установи на територію не пустили. В МЗС Росії заявили, що нічого надзвичайного не відбувається, просто будівлю готують до консервації. Нагадаю, два дні тому влада США зобов'язала Росію закрити представництва в трьох містах – Нью-Йорку, Вашингтоні та Сан-Франциско. На виїзд росіянам дали три дні. В Державному департаменті США пояснили, що цей крок зробили у відповідь на вимогу Кремля скоротити дипломатичний персонал в Росії. Я підійшов сюди на сходи, на вулицю Ліон, аби краще все роздивитися. І раптом дим знову з'явився, тому зрозуміло, що вони спалили ще не всі документи, які намагаються приховати.